Вітаю всіх, хто разом з нами у мережі інтернет дивиться «Франківськ.ТБ». Вашій увазі пропонуємо огляд свіжого номера газети «Вечірній Івано-Франківськ Плюс». Пам'ятник Мазепін може бути в Калуші. Міський голова цього міста Ігор Насалик ініціював встановлення у місті пам'ятника Іванові Мазепі, який вже був виготовлений і мав бути встановлений до 100-річчя Полтавської битви у Полтаві. Однак місцеві депутати і мер Полтави були категорично проти цього. Михайло Вишиванюк не збирається у відставку. Про це голова Івано-Франківської облдержадміністрації заявив на прес-конференції, яку зібрав для журналістів у зв'язку з тим, що останнім часом поширилися чутки про його можливу відставку. Він заявив, що з Віктором Януковичем буде працювати до 2020 року. Депутати Івано-Франківської міської ради обурені станом справ на водоекотехпромі. Вже кілька місяців довкола цього підприємства, яке недавно ще вважалося найбільш успішним, точиться чимало розмов. Підприємство – банкрут. Крім того, депутати Івано-Франківської міської ради вимагають зміни керівництва. Шкода чиновників. На автомобілі такої марки планують пересадити всіх чиновників замість наддорогих транспортних засобів представницького класу. Відповідне розпорядження прийнято в адміністрації президента України. Лікарі завищували ціну медичних послуг. Антимонопольний комітет Івано-Франківської області оштрафував низку районних лікарень за завищення вартості медичних послуг. Через 3 роки у Калуші збудує сміттєпереробний завод. Угода про його будівництво вже зареєстрована в Міністерстві юстиції. Що цікаво, шин та пластику будуть виготовляти бензин та дизпаливо, а поряд збудують ще й теплиці. Норвезька нафтогазодобувна компанія заявила про свою готовність інвестувати в Україну 70 мільйонів доларів. І, зокрема, кошти підуть на розширення наукових розробок і поширення пошуку нафти і газу. Цей транш можуть виділити Івано-Франківському національному технічному університету нафти і газу. Івано-Франківськ буде мати власну марку і монету. Це буде одним із заходів підготовки до святкування 350-річчя обласного центру Прикарпаття. СБУ викриває чергову контрабанду в нашій області, на цей раз на суму 2,6 мільйона гривень. Слідчим відділом цього відомства завершено розслідування кримінальної справи, порушеної за обвинуваченням групи осіб у контрабанді обладнання для нафтогазовидобувної промисловості. Як завжди, наша газета продовжує цикл публікацій до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. На цей раз репортаж наших кореспондентів Ірини Шелкітени та Олександра Рамазана із Тисненського протитуберкульозного диспансеру. Пропонуємо вашій увазі також наступні порції з доробку архієпіскопа Івано-Франківського і Галицького Іосафа, нарис історії Галицько-Волинського князівства та професора Прикарпатського юридичного інституту Львівського державного університету внутрішніх справ Ігоря Андрухєва, яка називається «До історії християнських церков в Україні». І, звичайно, вже, як завжди, ви знайдете традиційні сторінки «На канапі», «Здоров'я», «Спорт», а також «Калейдоскоп». Нагадаємо, на останній шпальті нашої газети триває конкурс «Ділова франківчанка». Надсилайте фото своїх колег, підлеглих, подруг. Адреса редакції вам відома. Вулиця Незалежності, 4 Івано-Франківську. Телефон 552-444. До зустрічі. До речі, наступний номер буде ювілейним – 50-м.